Історія пісні Доброго дня, мій любий друже! Перед тобою світ пісні прекрасний і неповторний. Як обрати найкращі твори, що допоможуть у житті, навчать дружити, любити рідних і поважати друзів? Це ж зможеш ти хоча б день прожити без чудової пісні, яка підіймає тобі настрій. Отож, продовжуємо нашу мандрівку. Музика в житті людини відіграє величезну роль, та, мабуть, найважливіше значення має пісня. Звичайно, у кожного є улюблені пісні або улюблений жанр. На інтернет-сайтах, на хвилях радіо і по телебаченню ти слухаєш пісні за власним вибором. Численні телеконкурси та музичні проекти привертають увагу любителів пісні і допомагають зануритися в чудовий світ музики. Озирниць довкола. Дорослі і діти співають, радіють і плачуть, танцюють та відпочивають разом із піснею. Після Пісня зародилась дуже давно. Ще в античні часи вона була важливим компонентом обрядів. Її текст виконували під музичний акомпанемент, супроводжували танцем чи пантомімою. Елінські поети створили кілька різновидів пісні, елегія, гімн, культова пісня, застільна пісня, пісня про кохання. У музиці середньовіччя з'явились нові типи пісні кансона, альба, рондо, серенада, балада, творцями яких були трувери, трубадури. У середньовічній літературі. Піснею називали також епічні твори про історичних або легендарних осіб, пісня про Роланда. У другій половині XVIII століття всередині пісенних жанрів викристалізовується пісня-романс із супроводом клавішного інструмента. Пісенні форми посідають значне місце в опері XVIII століття та інших музично-драматичних жанрах. У 19 столітті у зв'язку із загальним розквітом ліризму місцевості, а також завдяки зростанню інтересу до фольклору, пісенні жанри інтенсивно розвиваються, розділившись на власне пісню про романс. Паралельно із творчістю професійних композиторів розвивається пісенна традиція. Представлена поетами, які самі складали мелодії для своїх пісень і самі їх виконували. Так з'явилась авторська пісня та пісня Бардів. На початку ХХ століття в багатьох країнах спостерігається піднесення революційної. Робіт... Ничої пісні, серед них Інтернаціонал. У 20 столітті з'явилась масова популярна пісня, а в країнах Європи та США розвиток естрадної пісні був пов'язаний із мистецтвом джазу. Які ж характерні ознаки популярної естрадної пісні та її музичної форми? Більшість сучасних пісень пишуть у куплетній. Перший куплет, приспів, другий куплет приспів або простій в двочастинній формі. Куплет-приспів. Куплетна форма містить від трьох до семи частин, які розташовуються приблизно в такому порядку. Інструментальний вступ, куплет, приспів, куплет, приспів, інструментальний програш, приспів. Зазначена форма є найпоширенішою в сучасній популярній музиці. Кількість куплетів може трохи змінюватись, іноді пісні складаються лише з однієї частини, що декілька разів повторюються з незначними варіаціями. Популярні пісні мають також свої особливості римування, зазвичай застосовують схеми. Ти вже знаєш, що кожен музичний твір має певну висоту звучання, тональність, коли тональність незручна для виконання, її можна змінити, підвищити або понизити. Популярна пісня, різновид пісенного жанру, загальнодоступної музики, що легко запам'ятовується максимальною кількістю слухачів. Сучасні пісні співають з інструментальним супроводом, виконує один інструмент, ансамбль чи оркестр. Або під фонограму, запис музики, що виконується на електронних музичних інструментах в електронному варіанті за допомогою новітних інформаційних технологій. Музичний супровід сучасної пісні. Живий інструментальний супровід чи фонограма. Реве та стогне Дніпер широкий. Українська народна пісня літературного походження, автор слів Тарас Шевченко. Текст склали 12 рядків із балади. «Причинна», написаної Кобзарем. Орієнтовано у 1837 році. Петербурзі Музику до пісні, яка згодом стала народною, створив педагог і композитор Данила Крижанівський. Над нотами він зазначив, присвячую Марку Кропивницькому. Коли Кропивницький був на гастролі з українською трупою. В Одесу Крижанівський показав йому нотний аркуш із присвятою. Загравши мелодію на фортепіано, відомий режисер обійняв композитора і назав, назвав його твір шедевром. Коли після однієї з вистав хор у супроводі оркестру почав виконувати цю пісню її підхопив увесь зал, люди підвелися. Так уперше прозвучав твір, який став своєрідним гімном українців. Перші два надруковані Наклади збірки пісень, де була і пісня Реве та стогне Дніп широкі, конфіскувала поліція. З третьої спроби вперше разом текст вірша Тараса Шевченка і ноти Крижанівського. Збірка була надрукована у 1886 році. Данило Якович Крижанівський, український педагог, композитор, аматор, паралельно з викладанням писав музику, здебільшого хорову, а також пісні та романси. До наших днів дійшли хорова ода, пам'ятник на вірш Пушкіна, хор на слова молитви, Царю Небесний, романс Я жду тебе», пісня «Спі, Сладка Спі та інші. Крижанівський був щиро захоплений мистецтвом талан... талановитого співака Кропивницького. Своєму улюбленому виконавцю композитор присвятив пісні, чи у полі, чи у борі. І реве та стогне «Дніпр широкий, яка здобула широку популярність не лише в Україні, а й за її межами. Цю пісню і досі виконують у всьому світі. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім море, то виринав. То потопав, неначе човен в синім море, То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.